Серед міста Черкас розчищають від торговців. Почали із площі біля центру дитячої та юнацької творчості, бо то, кажуть у прокуратурі, культурна спадщина. От тільки власники торгових точок іти з насиджених місць не збираються. Скажуться, іншої роботи знайти не можуть, а родини годувати мусять. Про конфлікт інтересів Олена Берестенко. На цьому базарі Олена торгує з десяток років. Продаж квітів – єдиний її заробіток. Звістка про зачистку серед місця неабияк обурила продавчиню. Поскольку 15 лет рынок работает, и 15 лет он, значит, не мешал, то есть историческое здание, оно не требовало ни ремонта, ничего, то я не думаю сейчас, когда идет в стране, происходят такие события, что именно сейчас нужно закрыть рынок и уничтожить тех людей, которые обеспечивают сами себя. Таких, як Олена, тут ще з десяток. Іти з насиджених міст торговці не збираються. Пояснюють, більшості з них під 50. А в такому віці знайти іншу роботу, кажуть, украй складно. Всі, хто виростив бідерце, букетик і так далі, стають десь приблизно при ринковій території, при центральному ринку, а інших місць просто-напросто немає. Це єдиний був ринок, де могли люди прийти. Ці квіткарі торгують на комунальному ринку, каже його директор, тож це законно. У прокуратурі претензія лише до землі. Мовляв, до історичної споруди, це ДЮТ, не можна підступати ближче за 50 метрів. І кіоск шаурмою не 50 метрів, і журнали на остановці біля Смілянської не 50 метрів, і хліб. І так що є там питання, ну, повинен хтось займатися цим. У прокуратурі запевняють, перед законом рівні всі – і торговці з прилавків, і власники кіосків. Мовляв, цю територію треба врешті привести до ладу. Про це тут клопочуть уже давно. І після того, як будуть виділені кошти з міського бюджету на демонтаж таких споруд, які самовільно знаходяться в місті Черкаси, відразу буде проведений демонтаж. Вибірково не відселяють, відселяють всіх взагалі. Водночас у мерії запевняють, цей конфлікт владнають цивілізовано. Тут уже шукають альтернативу для продавців-вигнанців. Підприємці, по суті, вони погодилися із місцем на розі Смілянської Благовісної. Тобто, бо інші місця, які пропонували, звичайно, ну, це специфічна продукція, скажімо так. Обіцянкам чиновників люди вірять не надто. Бояться, що із площі поженуть лише їх. Тому свої робочі місця боронитимуть до останнього. Будемо ходити, будемо стояти, хай нас стріляють, що хочуть, то й роблять. Куди нам йти? У нас діти, ми на квартирі всі живемо. Куди нам йти? Всі мать-одиночки, всі тягнемо свою сім'ю. Куди йти? Олена Берестенко, Роман Буша, Ігор Неділько. Віка новини.